Пане Михайле, ось ситуація із Бахмутом, зрозуміло, що вона в центрі уваги зараз. Зрозуміло, що дуже напружена точка, і ми віддавна пам'ятаємо формулювання навіть президента Зеленського про те, що Бахмут варто обороняти, доки в цьому буде доцільність. Інститут дослідження війни зараз каже про те, що доцільність все ще є, бо перемелюється багато сил ворога. Але Бахмут така інформаційно дуже перегріта точка, з якою пов'язано зараз багато і українських емоцій. Ви могли би нам от правильно розставити акценти в цій темі? По-перше, ні інститут вивчення війни, ні не військові не знають рівня втрат і росіян. Рівень втрат росіян ми можемо розуміти з зведень Генштабу, але наші втрати знають тільки Генеральний штаб. І зрозуміти, наскільки зараз ми обороняємось і втрачаємо менше, ніж росіяни, дуже і дуже важко. Очевидно, що росіянам вдалося нав'язати нам свою тактику, тактику ведення війни саме закидування м'ясом, тобто тактика Другої світової війни. Пане Михайле. Пане Михайле, одну мить прошу вас повторити останню думку. Кілька секунд ми не почули вас в ефірі для того, аби не втратити ніякого змісту. Пане Михайле, я перепрошую, необхідно перезв'язатися, перенабрати зараз іще раз для того, аби все ж таки дійсно ми не втратили жодної думки. Я нагадаю, що Михайло Жирохов, військовий експерт на прямому зв'язку зараз зі студією Апостроф ТВ. Говоримо ми про надзвичайно важливу тему сьогодні, про тему Бахмута. Важливу, мабуть, найперше в аспекті, як про неї говорити, як її слід сприймати, як до неї ставитися. Тому що дуже довго вона на першій лінії, на перших шпальтах. І зрозуміло, що тут без емоцій ми не можемо обійтися так само, але вочевидь ставитися до неї треба з прагматикою. І цю прагматику має в першу чергу демонструвати Генштаб. Отже, пане Михайле, прошу. Зараз я би не сказав, що є організований відхід. Деяка ротація, те, що ми чули від військових, які можуть більш-менш адекватно представляти ситуацію, вона є. Але згаяти час теж дуже і дуже важливо. Зараз така ситуація, що може бути, що вчора ще зарано, а завтра вже пізно. Тобто ось цей момент наші військові, Генеральний штаб повинен чітко мати на увазі, незважаючи на те, що військова – це наука, але величезна кількість мистецтва. Тобто розуміння генерала Залужного, генерала Сирського, хто зараз там командує у Бахмуті цим угрупованням, вони повинні чітко розуміти, коли потрібно виводити. Зараз ситуація дуже важка, але вона, як я бачу, вона контрольована. Але не можу сказати, що я буду здивований, якщо на днях ми будемо мати інформацію, що прийнято рішення про те, щоб відійти на інші позиції. Тому що Бахмута фактично немає. Ціплятися нема за що. Тобто ці позиції, вони постійними артилерійськими і авіаційними нальотами, вони практично знищені. І тому оставляти там людей, щоб вони просто гинули під артилерійськими ударами, немає сенсу. Як тільки буде втрачені останні позиції, якщо буде російське, то тоді буде прийнято рішення про відхід. Пане Михайле, отже, найімовірніше таке рішення може бути ухвалене. Правильно я вас розумію? Якщо буде розвиватися ситуація, як вона розвивалася до сьогодні, тобто деякі тактичний успіх на півночі від Бахмута, в районі Ступок, все ж таки у росіян є, і це потрібно визнати. Якщо не буде окуповано найближчим часом контрударом, то це призведе до відходу. І я хочу
зрозуміти і підкреслити ще одну думку. Ви ж погодитеся, що ось ця тривала оборона Бахмута, вона не була даремною і вона була і є дуже корисною для позицій Збройних сил України. Я маю на увазі, що дійсно було знищено величезну кількість саме на цій ділянці живої сили ворога, і це значною мірою виснажило російську армію. Якщо ми будемо говорити з військової точки зору, то ця оборона була дуже і дуже важливою і є важливою тим, щоб росіян не змогли от зараз перед контрнаступом, перед нашим наступом сконцентрувати ці свої сили на іншій ділянці і вдарити раніше, ніж у нас будуть сили для засобу для ударів. З точки зору людини, з точки зору простої людини, то втрати, на жаль, наші там досить великі. І теж досить великі. І кожен загиблий військовослужбовець – це величезна втрата для України і для Збройних сил теж. На жаль, тут неможливо не погодитися із вами. Війна забирає життя найкращих синів України. Це правда. Найкращих, хто пішов у першу чергу, хто пішов добровільно на фронт, хто став у лави Збройних сил України для того, аби захищати нашу землю. Саме тому от фортеця Бахмут, як про це співається вже в місцях, стане місцем пам'яті про них. Ну і про іще сусідню ділянку цього ж напрямку Донбасу. Ймовірний конфлікт у вищому військовому керівництві Російської Федерації можливий через значні втрати окупантів та відсутність досягнень на фронті. Про це повідомляє Генеральний штаб. В лютому Путін присвоїв командуючому Східним військовим округом Рустаму Мурадову звання генерал-полковника за доповідь про успіхи 155-ї бригади морської піхоти на Вугледарському напрямку. Зараз Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, вимагає від генерала відпрацювати звання та взяти місто за будь-яку ціну. Керівництво бригади та військовослужбовці відмовляються знову йти у безглуздий наступ, у який їх відправляє керівництво. Так ідеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України. І ще одне місто, яке, безперечно, на слуху, і в першу чергу тому, що саме на підступах до нього було знищено дуже велику колону техніки і значну кількість живої сили під час спроби штурму такої атаки лобової з боку росіян. Що ви скажете про такий конфлікт? Наскільки, за вашою оцінкою і вашим висновком, це має місце і що це може означати? Якщо чесно, я не слідкую за так званими конфліктами між російськими генералами. Це таке, знаєте, як дивитись, як хробаки в банки, вони там щось роблять, якось роблять. Я більше дивлюсь на результати всього, чого є. Вугледар, звісно, дуже проблематичний ділянка фронту для наступу росіян, тому що там географія. Географія на нашому боці, танкоопасне, танконебезпечний напрямок, там степ і всього декілька лісополос, і це дозволяє знищувати техніку до підходу до наших позицій. І все питання, скільки артилерії там зосереджено і яким чином там зроблено інженерне забезпечення, я маю на увазі міни. Протитанкові мінні поля. І це росіяни намагаються штурмувати. І так, ще одне, що там немає можливості обійти. Там можливо штурмувати наші позиції тільки в лоб. І тому втрати росіян, вони досить суттєві. І змінити там ситуацію без використання потужнішої зброї, там, я би навіть сказав, там тактичної ядерної зброї, їм там неможливо. Практично неможливо. Оборона наша стоїть там дуже стійко. Але знову ж таки буде питання в тому, скільки часу росіяни будуть штурмувати. Тому про втрати військових, вони не тільки в боях. Є ще поранені, є ще люди, які мають певні обмеження по віку, скажімо так, і тому ці втрати досить великі. Наскільки наше командування буде мати можливість ротації,
на цій ділянці, стільки вона буде тримати. Дякую вам, пане Михайле. Михайло Жирохов на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ, військовий експерт. Дякую за висновки, допомагають глибше розуміти ситуацію. Будемо звертатися іще, а поки що рухаємося до наступних тем.